На кордоні з дорослим життям. Посвята першокурсників відбулася в університеті митної справи та фінансів. Урочистості розгорнулися на фестивальному причалі. Чи готові вступники до студентського життя, дізнавалась наша Анастасія Вільхова. Університет митної справи та фінансів у 2021-му прийняв 1300 нових студентів. Цьогоріч рівень вступників за результатами ЗНО вище за попередні роки, розповідає ректор закладу. Та додає, це й посилення рівня вступників і підвищення довіри до університету. Я чувствую, що це душою просто мій університет. Я горіла іменно їм, я мечтала просто поступити сюди, тому що тут є іменно та спеціальність. Как бы. Я слідила годами за цим університетом, я розуміла, що це іменно моє, це мої люди. Перший день я дуже страшно, потому что новый этап жизни, нужно подготовиться и все отлично сделать. Не менш хвилюються і батьки першокурсників. Наче янголи за спинами спостерігають, як дитина робить перші кроки в самостійне життя. Мені би хотілося, щоб дитина жив і вибрав, не ошибся в своєму життєвому путі. На фестивальному причалі студентів посвятили вперше. До цього церемонію проводили у стінах університету, а останні два роки через карантинні обмеження урочистостей взагалі не було. Ця подія – це є спосіб познайомити наших першокурсників із закладом освіти, познайомити їх між собою, познайомити їх з безпосередніми їхніми викладачами, деканами тощо. Тобто в такому форматі ми робимо і естетичну подію, і цілком таку прагматичну подію. З університетським прапором урочисто прокрокували студенти воєнної кафедри. Представники кожного факультету продемонстрували новачкам свої таланти. А пронести символічний студентський квиток вже традиційно доручили вступникам з найвищим балом ЗНО. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».